Слава Україні! Героям слава! Що ж, подякував за матч. Вітаю вас з чудовою перемогою, впевненою перемогою. Ваша думка, за рахунок чого ви програли сьогодні команду МФК УК? Я думаю, за рахунок майстеровитості. Більш у нас технічні гравці, і за рахунок цього ми змогли здобути перемогу, взяти ці 3 очки. Суперник, в принципі, непоганий, але я думаю, що ще фізичні кондиції нам дозволили. Ми перебігали їх, і саме тому ми виграли. Ну що ж, подякую вам за віддачу в цьому матчі. Видно, що ви всі старались до останнього боролися. Що ж, бажаю успіхів наступних матчах. Дякую, взаємно.